Привіт, я дієтолог з європейською ліцензією, працюю в Іспанії. Більшість людей, які до мене звертаються, вони думають, що правильно харчуватись – це багато обмежень та постійний голод. Вони думають, щоб худнути, потрібно рахувати калорії та використовувати чарівні пігулки. Моя відповідь – хватить вірити маркетологам та корпораціям, які хочуть продати вам свої продукти. До прикладу, наші предки були сильними, витривалими та харчувались нормальними продуктами харчування. 5 років тому я впровадив цю систему у своє життя. На сьогоднішній день більше 1000 людей впровадили цю систему також і побачили, наскільки вона ефективна. У когось зникли головні болі, хтось позбувся свого животика, а хтось вирівняв гормональний фон, а хтось підняв рівень енергії, почав краще засинати та прокидати. Таке харчування називається раціональне. Це коли ми забезпечуємо наше тіло всіма нутрієнтами, які просто необхідні для нього, щоб воно нормально функціонувало. В тому числі зайва вага та низький рівень енергії. Ну і звісно, підвищується імунітет. Нарешті починає хотіти жити та насолоджуватись тим, що є довкола вас. І це не дієта, ми будемо їсти ситно, смачно і багато. Так ось, якщо ви бажаєте перестати шукати якісь чудо дієти і правильно організувати свій раціон, запрошую вас на вебінар, який відбудеться вже у цей четвер о 19:00. Обов'язково забронюйте 2 години вашого часу в календарі. Візьміть зошит, ручку та імбирного чайочку. Буде гаряче та багато того, про що ви навіть не підозрювали. Добре, тисніть на кнопку реєстрації та дізнайтесь деталі. Вперед!